Друзі, намасте! Ми розпочинаємо практику з автойоги. Займаємо зручне положення з схрещеними ногами і рівною спиною. Прикриваємо очі і налаштовуємось на практику. Ми робимо глибокий вдих. І з видохом відпускаємо усі думки, усі турботи. Відчуваємо присутність у моменті. Відслідковуємо зовнішні звуки. І робимо глибокий вдих, руки вгору, скрутка вправо, видих, руки вгору, вдих, вліво, видих, вдих. Бокове згинання вправо, видих, вдих, в іншу сторону, видих, вдих, руки вниз, видих. Починаємо дихання розминку, дихання капалабхаті, активне дихання животом. Ми робимо вдих і видих носом, при цьому у нас видих коротший, ніж вдих. Грудна клітка у нас нерухомо, рухи тільки животом. Далі у нас середнє дихання. Розкриваємо грудну клітку і закриваємо. Теж активний видих. Далі верхнє дихання. Руки вверх і вниз кулачки. Активний видих. Далі затримка дихання. Робимо вдих відсотків 80 і затримка 30 секунд. Відпустили. Зробили глибокий вдих. Видих. Відсотки 80 вдих. Затримка 1 хвилина. Відпустили видих. Зробили вдих. Видих. Вдих.
видих. Робимо вакуум. Ми робимо глибокий вдих, видих, затримка, розслабляємо прес і втягуємо живіт вакуумом, підтягуємо його всередину, при цьому не напрягаючи прес. Відпустили, зробили вдих. І ще раз видих, повторюємо. Відпустили, зробили вдих. Видих. Вдих. Видих знову вакуум. І при цьому вже робимо маніпуляції з животом. Відпустили, зробили вдих. Видих. Вдих. Видих. Починаємо нашу суглобову розминку. Потилицю штовхаємо назад і робимо бокове згинання на фоні ротації вправо, вліво. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. Тепер обертання вправо, вліво. Вдих, видих. Вдих, видих. Підняли руки вверх, згинання в кістях. При цьому пальчики у нас також активні. І беремо велику амплітуду, згинання, розгинання. Тепер руки в сторону, внутрішнє, зовнішнє обертання в плечах і внутрішнє. Вдих, видих. Вдих, видих. Тепер плечі до вух і на видосі опускаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Тепер розгинання в грудному і в попереку, і згинання округляємось. Вдих, видих, вдих і в шию теж. Тут розгинаємось, піднімаємо голову і згинаємось, опускаємо підборіддя вдих. Далі виводимо ногу вперед. І одну ногу до себе, від себе і поміняли. Згинання, розгинання. Тепер ногу назовні і назад. Назовні. Зовнішнє обертання застегнемо. І повертаємо ногу назад. Тепер постукування ногами.
розгинання в стопах. На себе, від себе. І тепер підводимося, переходимо на початок килимочка. Тадасана. Робимо вдих, руки вверх. Уттанасана, видих. Права нога назад, вдих. Коліно вниз, видих. Руки вверх, вдих. Вниз, видих. Вдих. Опустили, видих. Вдих, коліно підняли, планка, видих. Вдих, собака, мордою вниз. Аштанга намаскар, видих. Вдих, собака, вверх. Видих, собака, вниз. Права нога до рук, вдих. Уттанасана, видих. Руки вверх, вдих. Тадасана, видих. Руки вверх, вдих. Уттанасана, видих. Ліва нога назад, вдих. Коліно вниз, видих. Руки вверх, вдих. Вниз, видих. Вдих. Опустили вниз, видих. Праве коліно, вдих. Планка, видих. Собака вниз, вдих. Аштанга намаскар, видих. Собака вверх, вдих. Собака вниз, видих. Ліва нога вперед, вдих. Уттанасана, видих. Руки вверх, вдих. Тадасана, видих. Руки вверх, вдих. Уттанасана, видих. Затримка дихання. Кішка, вдих. Округлення спини, видих. Права нога назад, вдих. До чола, видих. Права нога, ліва рука, вдих. Кішка, видих. Вдих. Видих. Ліва нога назад, вдих. До чола, коліно, видих. Права рука, ліва нога, вдих. Кішка, видих. Вдих. До п'яток сіднички, видих. Піднялись, вдих. Скрутка вправо, видих. Вдих. Вліво, видих. Вдих. Кішка, видих. Вдих. Уттанасана, видих. Руки вгору, вдих. Тадасана, видих. І переходимо до основної частини. Ми робимо спочатку напрямок сила. Ми будемо присідати. У нас ноги на ширині тазу. І ми робимо присідання на 4 до вдихи. Внизу пружинка, видих з, на зусиллях піднімаємося вверх. Робимо. С. Раз до вдих, 2 до вдих, 3 до вдих, 4, с. Видих. Раз, 2, 3, 4, с. Наступне ми робимо ізотонічний режим. Ми на 10 рахунків опускаємося вниз, на 10 рахунків підіймаємося вверх. У нас постійно при зігнуті коліна крайні верхні точки у нас немає. І
Ми опускаємося максимум стегно рівень з підлогою. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще раз. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Далі у нас статико-динамічний режим. Ми робимо 3 в динаміці, 3 в статиці. Робимо с, до вдих опустились. Раз, два, три, до вдих. Раз, два, три, до вдих. Раз, два, три, с, видих. С, с, с. С, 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 с. Далі у нас динамічний режим. С, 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 і статичний максимум. Ми опускаємося 3 рази на 16 рахунків. Вниз трошки призігнули коліна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Трошки нижче. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. І ще нижче, стегно паралельно з підлогою приблизно. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Фух. І тепер переходимо до аквамобілізації. Ми опускаємося вниз на живіт. І з цього положення піднімаємо руки і ноги вверх, мізинці дивляться вниз на 5 рахунків. Раз, два, 3, 4, 5. Тепер піднімаємо планочку на підйомах, підкручуємо таз, округлюємося в попереку і в грудному. 3, 4, 5. Опустилися знову вниз. Піднімаємо руки, ноги. 2, 3, 4, 5, 6. Планка. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Вниз. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Вверх. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Вниз. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7,
8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Далі переходимо до основної частини. Ми стаємо в тадасану. У нас великі пальчики ніг разом. П'яточки трошки розведені. Долоньки з'єднуємо разом в намасте. Ми плечі не піднімаємо, ми опускаємо і лопатки розводимо. Таз ми також не відводимо назад, ми його подаємо вперед. Ми переводимо вагу тіла в носочки, підтягуємо тазове дно, підтягуємо коліна, втягуємо живіт, розпрямляємось, витягуємось по передній стороні тулуба, по задній збираємося, потилицю подаємо трошки назад і підборіддя трохи вниз. Далі у нас анувітасана. З цього положення ми піднімаємо руки вверх. Ми не піднімаємо, знову ж таки, плечі вверх, ми навпаки опускаємо, виштовхуючи простір між плечима. Трохи заводимо назад руки, підтягуємо таз, направляємо його вперед, не вип'ячуємо таким чином, навпаки, ми його активуємо і подаємо вперед. Вага тіла в носочки, потилицю подаємо трохи назад, підтягуємо тазове дно, живіт направляємо всередину, розширяємо нижні ребра. Далі у нас уттанасана. Ми опускаємося вниз з зігнутими колінами. Ми опускаємо живіт на стегна і грудну клітку теж опускаємо на стегна. Тиснемо животом і грудною кліткою на ноги. Долоньки опускаємо вниз, вагу тіла переводимо в носочки, відштовхуємося від підлоги руками ще плюс. Таз ми штовхаємо назад, виштовхуючи умовну стінку, підтягуємо живіт всередину, витягуючись по передній стороні тулуба. Начебто намагаємося подати грудну клітку вперед, потилицю штовхаємо назад і опускаємо чоло теж до ніг. Підтягуємо тазове дно. І піднімаємося. Ми опускаємося в планку. Тут ми штовхаємо п'ятки вперед, впираючись долонями, більше в великий палець і вказівний палець. Ми не піднімаємо таким чином руки до вух, ми навпаки руки і лопатки розводимо, плечі і лопатки розводимо. Ми не опускаємо таз вниз, ми не піднімаємо його дуже вверх. Ми його підкручуємо, живіт направляємо всередину. Потилицю штовхаємо назад, тазове дно активуємо. І живіт підтягнути. Далі у нас собака мордою вниз. Ми опускаємо п'ятки на підлогу, згинаємо коліна. І у нас руки і тулуб одна лінія. Ми виштовхуємося руками від підлоги. Ми не округляємо спину. Ми навпаки розводимо лопатки між собою. Впираємося більше великий вказівний палець. Таз виштовхуємо назад, начебто штовхаємо умовну стінку. Живіт підтягуємо і активуємо тазове дно.
Далі ми переходимо в собаку мордою вверх. Ми таз подаємо вперед. Тут ми вже зводимо лопатки. Погляд вверх. Потилицю назад направляємо. І погляд, і голову згинаємо в шиї. Плечі також у нас не підняті до вух, ми навпаки опускаємо їх за допомогою того, що виштовхуємося від підлоги руками. У нас вага тіла теж більше в вказівний і в великий палець в їх основу. Ми стоїмо на носочках, тазове дно ми підтягуємо. Сідниці активні, таз ми направляємо вперед, живіт направляємо всередину. І далі ми переходимо в баласану. Сідниці йдуть до п'ят. І тут ми опускаємо міжбрів'я на підлогу. Витягуємо спину, підтягуємо живіт, тазове дно. І сідниці, і таз виштовхуємо назад. Ми плечі тут не зажимаємо себе в плечах, ми навпаки тут розводимо плечі і лопатки, розширюючи простір між ними. Далі ми сідаємо на сідниці, ваджрасана. І ми тепер витягуємось тут маківкою вверх. Ми активуємо тазове дно, підтягуємо живіт, розпрямляємось по передній стороні тулуба, розширюючи нижні ребра. Потилицю подаємо назад, плечі не зажимаємо, ми опускаємо плечки від вух. І тепер переходимо в шавасану. Ми лягаємо, займаємо зручне положення. Ми розслабляємо тут наше тіло, долоньки дивляться вверх, руки і ноги трохи розведені, прикриваємо очі і робимо глибокий вдих. І з видохом відпускаємо усі турботи, усі думки. Відчуваємо тіло, руки, ноги. Розслабляємо тулуб, грудну клітку, живіт. Розслабляємо обличчя і шию. Відчуйте своє дихання, як живіт роздувається на кожному вдосі. І на видосі опускається вниз. Не змінюйте своє дихання, лише спостерігайте за ним. Зробіть глибокий вдих і видих. Порухайте пальцями рук,
пальцями ніг. Зігніть коліна. Поверніться на бік. І обережно, не поспішаючи, сідаємо у звичне положення, як ми і починали. І робимо вдих, потягнулись вверх, руки вниз, видих, руки вгору, вдих, опустили, видих. Відчуйте зміни в вашому тілі, в ваших емоціях чи думках, можливо. Ніяк не оцінюйте себе, просто спостерігайте. І намагайтеся зберегти цей стан до кінця дня. Намасте.